Кусував карайонанджі, що уди вишивка явенджі, бурна гензені, асфальт вишившу кіпочар гандарать. Васкава булушу машина зенін, мегет метівіт. Шкувач зені дуртараган автобус та шакела кільзячурі міст. Пірім будар вихушкіння, шака йду зені депчимі, кусував карайон, нічу уди тре. Каю мовсим, що у лігінджі, що ді вишилка ялні бурма кужастіні. Тавада аджалла шем'є, ще не шурдакіні. Уже зивлаш хитре та врала хілірдні візені. Анджахта емін шухаш пурнашла найман. Що зим явах повне бекунда васкавла булужу машини зим дікерей міще. Пьоджік ялда вара, асфальт сарма васкамашіга. Район хистінджі укшашу кібе тюрлі дугаші. Школа автобуси де сагар аджашеш повне бекунда кемість. Шавынбашу бурланцем ірдарза кюржі яла рейс автобус. Бо зібі є ларачук не що ранжуріще. Фарі день жута сам кірля, піде, а часом ір драч, школа ельгрестізе, щоб пурні де ізі школ предмет з ними пуштаний чень. Ігрес пулать каман. Ірхіне кунєр, анджгаси, вара школа ізі гліб, вара козлов кран, холаран зі гліб, чик перший клас сіне. Паянгі гуна віжі яла джізим, школа журан журіші. Візим іргіне ултара дырза, шичарі автобус шіне дугаші. Школа ытла іршіт немай, урам ракетсі дыраші. Мөншін дізін уроксім саккар журыраші шпушланаші. Аджазін ашамжы район адміністраціні шіруда жірдымырдей. Анджахта хурав кіцейлей мен. Пірін школа аджазым сагар ялдан келеші. Ялізым візім районын терлі вырынезінде вырнашына, шавынба да автобус сагыр яла әлгерзе бұраймасты. С 1 сентябрь день пирин школьный автобус на маршруте в Рамланджа. Тебер я ладжи за низкий лебушлар ибер и шавна була пирин автобус подъем аджазане, подъем кирли ялзанджень. Ильзе шидерей месть, вогат читмезун. Шат пэджік ялдан район центрне житме 2 километра яхан. Щур жылда вара асфальт шук. Шаг ыдыва ужымлаца бама, район администрации пушлыгин тиве жезіне выгатлық пурнышлагандран итрымыр. Анжақта Иван Васильевич Рашков пиренбек алажас кымылы пулмары. Васказа пиренюмра пүлі малық не хупсагуджы. Районды шул дир хужалы хезін уйрымын дирдюжиде пире ужымлық урав бараймары. Республика Кларым Вали Дзина Кустова, Дарина Игнатьева, Алики Кимов.